Поліцейські Хмельницького затримали групу осіб за підозрою у вчиненні розбійного нападу на двох підприємців, які займались виготовленням ювелірних виробів. Нагадаємо, подія сталася 17 квітня 2019 року. Троє зловмисників напали на ювелірів та вкрали сумку, в якій було близько 3,5 кілограма ювелірних виробів, понад 150 тисяч гривень та ноутбук. Під час розслідування поліцейські встановили особи підозрюваних. Ними виявилися мешканці Хмельницького. В ході проведення слідчо-оперативних заходів сьогодні всі троє злочинців затримані. Їм оголошено про підозру у вчиненні розбійного нападу. Суд сьогодні вже обрав їм запобіжний захід – тримання під вартою без можливості внесення застави. Наразі слідчі дії сьогодні тривають.